коротко доповідаємо про стан справ в місті. Ніч пройшла у нас більш-менш спокійно, тихо, мирно. На Черкащині зберігається поки що спокій. Немає ніяких у нас катаклізмів, немає у нас снарядів, слава Богу. Тому вчора ми провели сесію міської ради, активно максимально допомагаємо і Збройним силам України. Вчора прийняли програму по центру комплектування нашому військомату допомогу. Крім того, вирішили багато всього, у нас на сесії було 52 питання, багато життєдіяльних питань міста, зокрема і по продовольчій безпеці. Ми вчора прийняли згідно закону України, який підписав президент щодо забезпечення продовольчої безпеки. Ми вчора передали в оренду землі сільгосппризначення, на яких буде засіяно зернові культури, які забезпечать продовольчу безпеку. Всі об'єкти критичної інфраструктури працюють без змін. Місто працює, живе, працюємо в тилу, приймаємо гуманітарну допомогу, надаємо гуманітарну допомогу. Напекли вже ми пасок, зараз влаштуємо машини, які відправляться і до Збройних сил, і до мирних громадян, які в гарячих точках, зокрема з пасками, з тушонкою, з іншими продуктами харчування, для того, щоб люди відчули святкові, хоч і на передовій, але відчули свято з домашніми пасками і з домашнім м'ясом і всіми іншими продуктами. Вчора ми все ж таки дочекалися наказу військово-цивільної адміністрації. Вчора оприлюднили в телеграм-каналі про те, що 23 на 24 квітня відміняється комендантська година, тому бажаючі зможуть освятити свої пасхальні кошики, але закликаю всіх, що зберігаємо спокій, перш за все, не потрібно масового скупчення людей, тому що ми не знаємо, що ворог може прийняти. Тому в кого є нагальна необхідність піти освятити паски, але без скупчення масового людей. І з 24 квітня у нас час комендантської години зменшується, буде комендантська година з 22 до 5 години ранку. Тому така важлива інформація. А 23 на 24, нагадую, ще раз повторюю, що у нас комендантська година буде відмінена. Але наголошую, що служба ВСП і поліція буде працювати в посиленому режимі, тому зберігайте спокій, обов'язково в цю ніч ходіть з документами, якщо кому буде необхідність, тому що буде перевірка документів, обов'язково здійснюватись. Я всім дякую і смілянам, всіх вітаю з чистим четвергом, з великим святом, всім бажаю миру, спокою, добра і слава Збройним силам України, все буде Україна і слава Україні!